Як думаєш, чим ці хлопці завинили Марселу Суволосу? Я чув, вони підсунули йому партію звичайного рубероїду, видавши його за євроробероїда Квайзо. А Марселу Суволос, як відомо, не любить, коли його обманюють. Та яка в біса різниця між звичайним рубероїдом та єврорубероїдом Аквайзол? Чувачі, та всі знають, що єврорубероїд від Аквайзол перевірений часом, відрізняється стабільною якістю та йде з офіційною гарантією до 20 років. Ну все-все, я зрозумів. Пора працювати. Єврорубероїд Аквайзол. Якісна різниця, що має значення. У Європі все дещо не так. У сенсі, у них там все так само, як і тут. Тільки трохи по-іншому. Що, навіть Аквайзол? Ні, Аквайзол він і в Європі Аквайзол.